Партизанський рух у Львівській області на Яворівському полігоні розпочалися навчання добровольців, з яких на випадок широкомасштабної війни формуватимуть роти самооборони. Наразі вишкіл там проходить перша сотня добровольців. В військкоматах кажуть, це люди, які вже мають військовий досвід і в разі поглиблення військової агресії готові взяти зброю до рук, аби захищати свою землю. Тут нещодавно закінчилися військові навчання України та НАТО, а вже сьогодні на Яворівському полігоні військові тренують добровольців. Усі ці чоловіки відгукнулися на заклик військкоматів і приїхали поновити свої навички. Олександр Шульга – підполковник запасу. У нього 27 років військової вислуги. Зараз Олександр на пенсії. Просто так, на добровольних началах. Все за те, що в державі твориться. Андрій Маньовський – шкільний учитель, викладає військову справу. На навчання приїхав, щоб поновити навички стрільби. Одиночними 36-40 можливих очок, а автоматичними чарами 14 попадань з 20 пострілів. Усі ці добровольці – потенційні командири, у разі чого вони всі можуть очолити роти самооборони і передати досвід менш досвідченим бійцям. Час диктує свої умови. На Львівщині масштабно готуються до можливої військової агресії. Людей вчать організовувати укріплені блокпости, влучно стріляти, обезброювати зловмисників. Командири загонів кажуть, до війни бійці повинні бути готові насамперед морально. Організатори навчань розповідають, усіх добровольців ретельно перевіряли на професійну придатність. Врахувалось то, ким люди колись служили. Врахувався той віковий промежуток, який зараз дозволено для призиву людей. Но, ще раз повторюсь, головним критерієм це був принцип добровольності. Вишколи на Яворівському полігоні триватимуть іще тиждень. Після цього усі бійці повернуться до цивільного життя. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор 2+2.